Зранку в церкві 17 століття, що розташована на території старого села в Ужгороді, дзвонили дзвони, лунала молитва. А вже з обіду народні колективи пустилися у танок. Христос, Марія, він сподобався, чорнявий, сподобався, чорнявий, сподобався, чорнявий. У старе село на день повернулося життя. Тут стартував фестиваль «Барвистий вінок Закарпаття». Відчинили двері старих садиб, у хати запрошують музики, зустрічають хлібом сіллю. Всередині столи ломляться від смаколиків. Пані Марія показує, чим частують гостей у селах Мукачівського району. Традиційно є по-городнянськи кечер, у них кизлики, пікниця, шовдарь, голубки, які ся славлять у нашому Закарпаттю, бринза, є, до речі, страва, токан називається. А де є файна закуска, там і напої ллються рікою. А ще у нас є файна паленочка, настояна на корі дубу, також на різнотрав'ї свалявського виробництва. Є в нас паленочка первачок, дуже хороший, настояний на, не настояний, а відфільтрований на меду, на молоці. Є у нас також дуже цікаві у нас є також настоянки на травах. І, що саме цікаве, є у нас желе, вино-желе, яке має десь приблизно 10 років вистоїки. Свої двері відкрила і старовинна корчма. На терасі теж частують гостей. У старе село з'їхалися жителі всіх районів Закарпаття. Демонструють не тільки традиційну кухню районів, а й стародавні ремесла. От у нас тут представлені 4 локації. Це майстри, які виготовляють корзини, ось такі корзини, або вироби із лози. Є вироби із обгорток кукурудзи. Майстриня може показати, яким чином вона оці фігурки виготовляє. А тим часом у берегівській садибі встановили ткацький станок. Показують, як берегівчани майструють покровці. Називається станок для ткацтва. І такі доріжки можна в ньому приготувати. Так, кінець знайдемо. Любі, які вам подобаються ткані, можна. Тут є виставили нові, що недавно готували. І дуже зручно і мити, і традиційно. У кожного і одяг тематичний. Ось у таких костюмах колись одягалися на свята жителі румунських сіл області. Тайста теж так само. Ну, все, я знаю. Ремінь, да. Сорочка. Капелюх. Гості заходу переконують, свято напрочуд колоритне та цікаве. Дуже гарно. Не очікувала, що тут можна так погуляти, відпочити. Дуже класно. Ми такого не очікували. Ну, так, ми тільки приїхали вчора до Ужгорода з Харкова на машині, тому все дуже-дуже-дуже цікаво. Здається, що це не Україна. Музики грали, гості танцювали, у веселий танок пустилися і чиновники Закарпаття. Едгар Токар, голова Мукачівської адміністрації, розповідає, відчуває себе, наче перенісся у минуле. Такі свята, переконує, напрочуд важливі для популяризації туристичного потенціалу краю. Ми показуємо в Закарпатті культуру, традиції, колорит Закарпаття. І цим самим запрошуємо багато туристів, тому що в нас в області є на що подивитися. Кожен район відрізняється своїми традиціями, але взагалом дотримуємося одної культури. Гостей свята чекали і різноманітні майстер-класи. Кожен охочий міг придбати колоритні закарпатські вироби хендмейд, а також прожити бодай годину у повному життям старому автентичному селі.